Загартовані вогнем, до Львова прибули рятувальники з 5 областей України. Тут, на полігоні Університету безпеки життєдіяльності, відпрацьовують практичні навчання на унікальному тренажері. Зовні конструкція схожа на триповерховий будинок, в якому немає вікон. Насправді ж це тренувальний контейнер, всередині якого вогнеборці долають лабіринти з перешкодами. На першому етапі проводять аварійно-рятувальні роботи. Із сильно задимленого приміщення виносять потерпілих. Знайти постраждалих вкрай важко, бо у конструкції темно, є безліч перепон і заважає димова завіса. У нас є також ще в університеті тренувальний такий полігон, але там штучний дим. Він нічого не шкодить, а тут, якщо маска десь пропускає, ти зразу відчуваєш. Поруч із курсантами-вогнеборцями нині вправлялися вже досвідчені пожежники з 5 областей. Кажуть, тренувальний комплекс настільки тісний і має безліч вузьких проходів та лабіринтів, що вперше працювали без апаратів для захисту органів дихання, бо балони лише заважали. Треба було з обмеженим простором знайти потерпілого та врятувати його життя, достати з задимленої зони. В реальному житті це безпосередньо постійно на пожежі ми робимо, але тут ми відпрацювали безпосередньо знятим апаратом. Апарат пересувається не на тобі, як завжди ми це привикли робити, а поряд. Ми його поряд за собою тягнемо. Також нині рятували потерпілого з умовного колодязя і робили забір хімікатів. Тренувальний контейнер оснащений усіма необхідними для цього конструкціями. Його встановили минулого року за кошти польських колег у рамках співпраці з університетом. Взагалі таких контейнерів в Європі є 19, 18 з яких є на території Республіки Польща і один на території Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Умови тут наближені максимально до реальних пожеж, тобто задимлення, температура. Уже наступного року поляки хочуть подарувати львівським курсантам-вогнеборцям іще один тренувальний комплекс, значно складніший. Якщо зараз курсанти працюють у просто задимленому контейнері, то в наступному матимуть справу уже із реальним вогнем, горючими матеріалами і газами. Вартість такого – понад 2 мільйони гривень. А тим часом, аби повправлятися на димовому контейнері, до Львова їдуть надзвичайники з усієї країни. Юлія Малеєва, Володимир Улюк, про головне Львів.